Добре. Джон, ми знаємо, що це чоловік. Ймовірніше за все самотній, оскільки вбиває він вночі. Але не виключаємо, що він може мати шлюб із жінкою, яка працює вночі. Сила чистоти. Холодно. Кого кришталя, щоб бути досконалим, щоб бути першим, перший такий, як ти. Ми були переконані, що маємо справу з чоловіком, бо він був сильнішим за жінок, що ставали його жертвами. Він мав силу нести чи тягти їх туди, де він їх зрештою залишав.